Дозвольте сьогодні разом з вами прочитати один уривок із Святого Писання і пороздумувати над ним. Я сьогодні хотів би нагадати нам усім одну дуже важливу біблійну тему. Це тема покликання церкви на цій землі. Це призначення тих, хто вірить в Ісуса Христа і знає істину Божу. Для чого ми з вами живемо на цій землі? Знаю точно, що диявол не хоче, щоб в церкві нагадували про це, тому що це не його тема. Він зацікавлений у загибелі людей. А церква Божа на цій землі існує з одною головною місією – приводити людей до спасіння, приводити людей до Господа. Це і є місія школи Біблії. Чому ми запрошуємо в школу Біблії кожного із вас? Тому що ви можете стати частинкою того великого руху, який готує цей світ до другого приходу Христа. Частинкою того руху, який переживе неймовірні досвіди з Господом. І в Царстві Божому ви зможете побачити тих, хто завдяки вашому особистому зусиллю, коли Дух Божий буде вас використовувати, прийшов до Господа. Уривок із Біблії, який ми з вами прочитаємо, він записаний в першій книгі царів в 19 розділі. Це історія, яка відбулася з Іллією, пророком Божим, після того, коли чудо спочатку було, винищені Валові пророки, пророки Астарти, а після цього Ізавель з Ахавом дуже сильно розізлилися на Іллію. І от він пережив оцю кризу, дуже злякався. Давайте будемо читати з третього вірша. Ілля злякався, встав і вирушив у дорогу, рятуючи своє життя, і прибув до Вірсавії, що в Юдеї. Залишивши там свого слугу, подався в пустелю, подолавши відстань шляху одного дня ходьби. Він зупинився, сів під кущем ялівцю і просив собі смерті, говорячи: «Уже досить, Господи, візьми моє життя, адже я не кращий за своїх батьків». Після цього він ліг і заснув під кущем ялівцю. Але доторкнувся до нього ангел і сказав йому: «Встань і попоїж». Він оглянувся і побачив біля голови коржик, спечений на розжареному камені, і глечик з водою. Тож він наївся, напився води і знову ліг спати. Але Господній ангел прийшов удруге, доторкнувся до нього і сказав: «Встань і ще підкріпись, адже перед тобою далека дорога». Він знову встав, поїв, напився і підкріпившись тією їжею, ішов 40 днів і 40 ночей аж до Божої гори Хорив. Там він увійшов у печеру і замешкав у ній. І от дійшло до нього Господнє слово з таким запитанням: «Чому ти тут, Ілля?» Ми сьогодні з вами пороздумуємо над цим запитанням. Чому ти тут, Ілля? Знаєте, як на мене, дивлячись на цю історію, трошки дивне запитання. Дивне по тій причині, що задовго до цього Бог готував Іллю до цього місця. Задовго до цього Бог годував Іллю, поїв Іллю. І казав: «Ілля, перед тобою далека дорога». Сам Бог же ж знав, куди він веде Іллю. І от коли Ілля приходить по слову Господню до того місця, куди Бог його привів, Бог йому задає питання дивне: «Чому ти тут, Ілля?» Говорить, і зможе читати: «Чому ти тут, Ілля? Чого ти тут, Ілля?» І це питання скоріше не географічного місцеположення Іллі, а це питання усвідомлення
ім'я. Ти розумієш, навіщо я годував тебе? Ілля, ти розумієш, навіщо я поїв тебе? Ілля, ти розумієш, навіщо я привів тебе ось у це місце? Ви знаєте, що ми з вами досить схожі на Іллію. Ілля був у місці, в яке його привів Господь. Ну, яке ще місце на цій землі може бути місце, в яке приводить Господь, як не церква його? Бог нас всі привів в свою церкву. І от, друзі, будучи уже в церкві, знаючи істину, Бог нам задає те саме питання, яке задав Іллі. От ти прийшов в моє місце. А чому ти тут? А що ти тут робиш? Ти чим тут займаєшся в моїй церкві? Знаєте, друзі, церква Божа, вона наповнена багатьма талановитими, креативними, енергійними людьми. І знайти чим займатися, ну, дуже легко. Хто креативний, і ти можеш зайняти себе 58 годин в сутки. Тобі суток не вистачає, тобі не вистачає часу, стільки занять, які ти можеш мати. Але, друзі, є одне заняття, яке іноді ми відвигаємо десь в сторону, тому що зайняти другорядними заняттями. Немає більш святішого заняття, ніж приводити людей до Ісуса Христа. І коли ми соціальним служінням займаємося, коли ми когось відвідуємо, комусь їжу приносимо, комусь одежу даємо, та будь-які соціальні служіння, які ми проводимо, вони не заміняють справжнього євангельського служіння, коли ми можемо приводити людей до Ісуса Христа. Навпаки, соціальне євангельське служіння, вони як дві руки однієї людини. Це Христос наш. Він любов проявляв, коли служив потребам людей, але він любов проявляв і коли говорив до них слово спасіння. І то веде до спасіння. Любити людей і не говорити їм вістку спасіння, навряд чи це до кінця повноцінна любов. Уявляєте, турбуватись про людей, щоб вони не були голодними, щоб вони були одягнені, щоб їм було добре, а не привести їх до Царства Божого. Заради цього земного життя тоді турбуватись про людей, або інше, не турбуватись про людей, но кликати їх. Ми байдуже до ваших потреб, но в Царство Боже ми хочемо, щоб ви прийшли. Правда, смішно навіть звучить. Як же ж я хочу, щоб вони були в Царстві Божому, якщо я на цій землі не готовий послужити цим людям? І от Бог задає Іллі і просте, і складне запитання. Чому ти тут, Ілля? Як от ви думаєте, от на вашу думку, це просте чи складне запитання, чому ти тут, Ілля? Ану, підніміть руку. Хто думає, що це дуже просте запитання? Ану, підніміть руку. О, ніхто не піднімає. Що, складне дуже? А я зараз вам приклад розкажу. Якось, ну, не так давно, дружина сніданок вже приготувала, все, зварений сніданок, а хліба немає вдома. І ми сину своєму, я кажу, синок, бери хліба, купи зараз швидко, суп доварюється, і ми будемо снідати. Я ж час вираховую швидко. 7 хвилин там чи 10 в магазин, 7-10 назад, ну хай 5-10 черга. 30 хвилин максимум, і він вдома. Але не так, як я рахую мій син. 30 хвилин немає, 40 немає, 50 немає, час немає. Чуєте, в помощь смартфон. І я по телефону, в смартфоні дзвоню йому, і оце питання Іллі задаю. Чого ти тут, Ілля? Тільки я по-іншому перефразовую його. Я кажу, Паша, а де ти? І він каже, ну, папа, ти розумієш, я йшов, но я зустрів, і ми розговорились. Я кажу, Паш, стоп, я не поняв. А де ти? Він каже, ну, я вдома в гостях сиджу. Я кажу, синок, я тебе куди послав?
Ми тут вдома на кухні, стоїть каструля супа, каша, салат. Ми тут чекаємо хліба. Тобі просте запитання задаємо, синок, ти де? І я помітив, що я ще тоді собі так відмітив, що це дуже складне запитання, коли ти неправильні речі робиш. Чого ти тут? Чому ти тут? Складно дуже відповідати на це запитання. В моєму житті було двічі випадок, коли я злодіїв ловив. Якось я жив біля дому молитви на першому цокольному етажі, моя сім'я, дружина з дітками. Якось вночі, пів третьої ночі, чую біля дому молитви, ходить. Ну, я ж стримав по житті. Кажу своєму сину, синок, що ззаді. От парадний вхід, а наша службова ззаді був вхід. Кажу, синок, зараз ззаді виходимо, і я справа, ти зліва, і ми там його раз і ловимо. Все, ми тихенько світло не включаємо, шепочемося, виходимо з дому туди. І я швидко думаю, син, менше, ладно, бо ж треба, щоб крепки, щоб зловити часу. Чого він півтретє виходить? І я підходжу, дивлюся, калітка церковна. Мужик стоїть. І я йому питання імені задаю. Мужик, ти що тут робиш? Ти чого тут стоїш? Чи він мене не поняв, чи я щось неправильно спитав? Він тікати від мене. Скажіть, я щось не то сказав йому? Ну я щось погане сказав. Може я нахамив, нагрубив йому. Я просто запитав, мужик, ти чого тут? А він мене не поняв. А я не согласився, що він мене не поняв. Він тікати, а я за ним. Мені ж треба відповідь на питання, мужик, ти чого тут? Він, звісно, на коротку дистанцію він відірвався. Але потім я його догнав. Десь кілометр півтора біг я за ним. Ну, думаю, на принцип, дожену. І я його вже зловив, тако тримаю. Мужик, я ж тебе запитав, ти чого тут біг? А він не може нічого відповідати на це запитання. І я тоді, друзі, знову пересвідчився, що коли ти правильні речі робиш, то тобі це запитання, чого ти тут, чому ти тут, для чого ти тут, воно просто. Це просто запитання, на яке ти легко даєш відповідь. А от коли ти робиш неправильні речі, тоді тобі складно відповідати, тоді ти викручуватися хочеш із-за цього запитання. Друзі, це запитання, воно стосується нашого покликання. Ми можемо різні служіння в церкві звершувати, ми можемо мати різні таланти і згідно талантів служіння різні виконувати. Але покликання приводити людей до Христа, воно не залежить від наших талантів. Це покликання будь-кого, хто прийняв Христа в своє життя. Приводити людей теж до Ісуса. По тим талантам, умінням, які Він дає. Але це покликання не еліти якоїсь, не пастора тільки, не пресвітера церкви. Це покликання абсолютно усіх дітей Божих. Знаєте, це питання, чому ти тут, Ілія, якби його задавати деяким біблійним персонажам, ну, було б цікаво, да? Давайте кілька от історій з Біблії згадаємо, якби задали тим людям, біблійним героям, от таке запитання. От, наприклад, от давайте історію Йони згадаємо. Було слово Господнє до Йони. Іди в Нінівію. Йона встав, але подався до Яфи, аби звідти втекти від Господа до Таршішу. Там він знайшов корабель, який мав плисти до Таршішу, і, заплативши за переправу, піднявся на борт судна, що плисло на ньому від Господа до Таршішу. Ви помните далі, що Йона робить? Ну, це такий блаженний сон. Це, чуєте, це здоровий спосіб життя. Ну, одна із восьми принципів – хороший сон. Йона собі лежить в цьому трюмі, і так йому добре спиться. А от такого збудити його і спитатися, Йона, а чого ти тут? Тебе куди Бог послав? Тебе чим Бог сказав тобі займатися? А ти чого тоді тут? Цікаво, знаєте що?
що коли його потім будять капітаном із корабля, бо буря велика і загрожує небезпека всім загинути, і йому задають: Йона, ти взагалі хто? Хто ти такий, що із-за тебе оце все відбувається? І Йона з такою гордістю каже: я поклоняюсь Богу Творцю неба і землі. От я хочу спитатися, як ви скажете, правильно Йона каже чи неправильно? Точно він поклоняється Творцю неба і землі? От скажіть, це поклоніння Творцю неба і землі, коли він тобі каже, іди туди і роби то, а коли ти йдеш в протилежну сторону, ну кажеш, я поклоняюсь Творцю неба і землі. То чого ти тоді поклоняєшся живому Богу, а не робиш те, що він тобі каже, те, до чого він тебе кличе у цьому житті? Або я собі, ну, знаєте, таку картинку десь уявляю. Було в народі Божому, іноді вони ідолопоклонством заболівали. Ну, а все з чого починалося? Вони приходили на якусь гору і дивилися там зверху на моавітян, а у них там собі, у них свої танці, дискотеки, у них свій стиль життя, поведінка. І от євреї вийдуть на цю гору, подивляться, що там язичники роблять. Потім приходять назад до своїх і кажуть, що давай там так само робити, бо вони там. Я так один раз ходив на дискотеку, вже будучи пастором. Це такий ексклюзивний случай. В общем, в одному селі проводили євангельську програму, і ну, прийшли кілька людей в церкву, хрестилися. Мені чим церкви говорять? В селі, от той, що ти хрестив його, він на дискотеку продовжує в селі ходити. Ну, хто пам'ятає, що таке сільська дискотека? У залі дим стоїть, що іноді через нього кілька метрів ти не бачиш нічого. Танці, всі п'яні, потім бійка там, потім міліція приїжджає, всіх розганяє. Ну, чим, потім якісь батьки приходять, бистро тікаємо, щоб міліцію. Це, в общем, це сільська дискотека. Я йому кажу, слушай, а що ти робиш там на дискотеці? А він мені каже, я спасаю людей, я друзів своїх спасаю. Я кажу, ну, якщо ти спасаєш друзів, то і візьми мене поспасати з тобою. Я теж хочу спасати. І от ми договорилися, день все, я в село приїжджаю з Крижополя, з райцентра, приїжджаю в село, і ми йдемо, пастор і новонавернений чоловік, хлопець, і ми йдемо на дискотеку. Ми ж йдемо спасати людей, а в мене інша ж ціль. Я думаю, Господи, якось поясни йому, я не хочу образити його, він новонавернений, якось треба так красиво пояснити йому. І ми домовляємося по дорозі, кажу, Алан, ми тако зайдемо туди, ну, ти тако підеш, а я збоку постою, ну, придивлюся, як ти спасаєш. І тако постою трошечки, а потім, якщо що, ти мені там знак подасиш, і я, якщо що, до тебе, туди на це спасіння. І це зайшли ми в клуб. Він уже туди в гущу ту всю, там танці, а я тако в крідочку в дерево стою і дивлюся. А музика, і вони всі там пригають. І я розумію, якби мене не було, я ж приблизно уявляю, що було. І без ними заодно би там танцював би. А я дивлюся. А йому так невдобно. Я бачу, він підійшов, там привітався і так тако з ноги на ногу. А я думаю, що ж не спасає нікого? Він так минут 10-15 приходить до мене, каже, все, пастир, йдемо додому. А я йому кажу, слухай, так ми ж нікого не спасали. Почекай, ми ж прийшли спасати, а ми ж нікого не спасли. Куди вже додому йти? Друзі, ми вже йшли додому, і це була остання його дискотека. Це остання дискотека була. Друзі, питання, чого ти тут? Воно актуальне для дитини Божої, да, в будь-якій ситуації. В будь-якій справі, яку ми робимо, в будь-якому місці, де ми знаходимося, це питання актуальне. Ти чого тут? Ти чому тут? Ти тут, тому що Бог хоче, щоб ти тут був? Чи ти тут просто, бо ти собі так захотів, і ти тільки прикриваєшся Божим іменем? Уявляю собі, знаєте, що теж
Пам'ятаєте, коли Христос, ну давайте прочитаємо з Біблії ці уривки, коли після Воскресіння Христа Христос з'являється учням своїм, а дивіться, а відбувається це ось так. Були разом Симон, Петро і Хома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галилейської, і сини Заведеєві, і інші два його учні. І от каже їм Симон Петро, і дурні було вити, говорить йому, ідемо і ми з тобою. Вони там пішли і роблять. Петро збирає інших апостолів і йдуть на рибалку. І от мені цікаво, от взяти такого і запитатися, Петро, і, а що ви тут робите зараз? Ну, 3,5 роки назад. Тебе зустрів Христос. Тебе Христос покликав до конкретного служіння. Ти пішов за ним. Ти 3,5 роки назад почав разом з Христом приводити людей до спасіння. А чого ти зараз? Чому не сидиш? Чого ти зараз не цим займаєшся вже? Друзі, можна бути в правильному місці, як і я, але не займатися тим, чим Бог хоче від нас. Бог бажає, щоб ми не тільки були в церкві Його, але щоб займалися великою місією спасіння людей, приводити людей до Ісуса Христа. Чому це, друзі, дуже важливо? Іноді старші брати і сестри в церкві кажуть, може, хай молодь займається, вони мають силу, вони енергію мають, нехай вони цим займаються. А я собі, знаєте, думаю, я такий принцип один знаю, колись вичитав, що коли старші люди говорять молодшим, то все, що вони говорять, воно не впливає. Впливає те, що молодь бачить у старших людей. І ти можеш вчити їх правильно, скільки хочеш словами, але якщо вони не бачать в тобі, практично, що ти живеш тим, що ти учиш їх, це навчання неефективне. В моїй сім'ї, у сина одного, він в минулому році вбучив, закінчив богословський, але в нього хобі, це вже років, мабуть, 4. Він дуже любить організовувати такі літературні виїзди в церкви. Він домовляється з пастором, і вони приїжджають на тиждень. У нього є своя команда, вони там з молоддю організувалися. У нього є своя команда, і от вони з молоддю приїжджають на тиждень в якусь громаду і там розпосюджують книги. А як це відбувається? Він використовує літо, але і дуже часто різдвяні свята. І от в минулому році я йому розпитую, ну Тарас, а скажи мені, а як? Ну от як ти робиш? Він каже, все просто. Ми беремо в борг, в книжному відділі на 1015-20 книг набираємо. Біблії, Єлени Вайт, Духопророчества, різної літератури. І каже, ми стараємося приїхати, щоб Різдво було. І ми, каже, коли заходимо до людей, вони купили собі колокольчик, дудку купили. Каже, ми заходимо в якесь подвір'я чи на етаж, на площадку, і ми сразу у всіх дінь-дінь-дінь-дінь на поверсі, і в дудку ці колокольчик. І каже, і що? Каже, люди виходять, ми їм кажемо, можна ми вам про Ісуса Христа розкажемо? І заспіваємо. І каже, нам майже ніколи, ну там одиниці, хто й відмовляли, люди кажуть, давайте, розказуйте. І каже, ми заходимо так в одну толпою, що 15-20, раз квартиру зайшли, і ми співаємо псалом. Що робить хазяїн? Слухав, потім виходить, бере гроші, виходить, каже, ну, мати, дуже дякую, дуже красиво. Каже, а ми що робимо? Ми в сумку з книжками. Кажу, от вам, будь ласка, книжка. І кажу, розкажіть мені, як у вас соотношення книг, які ви взяли в книжному, ну і скільки грошей вам дали, ви всі книги здали. Ну, каже, ще ніколи не було так, щоб ми роздали книг на суму більшу, ніж нам дали. В минулому році, каже, на 1017 взяли, але, каже, 30-ку заробили. Кажу, о, ви бізнесмени, кажу, куди гроші діли? А вони кажуть, папа, а ми, каже, оці, що гроші лишні, ми, каже, частину на аптечки хлопцям воїнам віддали, щоб спакували кілька аптечок, а частину лишили на слідуючий заїзд, щоб за свої гроші поїхати, щоб не конференційні тратити, а ми за свої дорожні поїдемо на слідуючий
місійний заїзд. Так от, це ж я не вам історію сказав, це не вам. У мене є ще дочка старша, бо є ще молодша дочка, а це старша. Ну, а це син, що я розказував, це мій другий син, а є ще старший. В общем, хто прийде на тренінг, розкажу, покажу до всіх моїх дітей. А поки є старший, там менший, середній, в общем, напівсередній, в общем, всілякий є, так. Да. В мене доньці старший, буде 18 років, от, в цьому році, в серпні. А вона в минулому році підходить до мене, дівчинка 17 років, каже, папа, каже, я хочу організувати такий самий виїзд, як Тарас, мій старший брат, робить, тільки я лідером буду. Кажу, слизьте, тобі 17 років, ти ще мала, який виїзд? Ну, так, да, ти можеш команду до когось, ну, хтось має серйозним бути, ну, лідером. А що ти? Тобі ще навіть 18 нема. Ну, каже, папа, каже, я хочу. Я думаю собі тако, думаю, молюся і кажу, Господи, я ж знаю цих людей злих, які люди злі. І мені ж не хочеться, щоб вона попалася комусь злих людей, ну, щоб не обламали дитину. І молюсь, прошу, Господи, він говорить її, хай виросте трошки, потім буде місіонерніше. Ну, що вона приходить, каже, папа, я з пастором вже домовилася. В смислі, з яким ти пастором домовились? Який пастор? Вона мені каже, який. Я до нього дзвоню, кажу, Олег, ну, переконай, що вона виїхала до тебе. Кажу, вона ще мала, вона ще неповнолітня, їй ще 18 років немає, їй ще паспорта немає. Вона ще, і кажу, хай виросте, ти що? Він каже, все, поняв, хорошо, зробимо. Приходить кілька днів, дзвонить мені цей пастор. Кажу, в общем, дивись, Сергій, так вийшло. В общем, твоя дочка їде до мене, вона мене переконала. Я кажу, що тебе просив? Я ж тебе просив, щоб ти її не брав. Я ж просив, зроби все, щоб вона не їхала до тебе. Ну, вона мені аргументи дала, що вона може їхати і все. В общем, друзі, я до чого розказую цю історію. Закінчився цей виїзд. Ранок, неділя, на тиждень їдуть, суботу церкві проводять. І в неділю раненько вертається, ну десь уже обід, мабуть. От заходить дитина додому. Ну, видно, що коли людина тиждень мало спала. Видно по людині очі заспані такі, запухша. Ну, від того, що не спала. І вона заходить, але, друзі, оце лице, ну, друзі, це лице, яке запам'ятовується на все життя. Оця посмішка каже, тата, я така щаслива, що я людям про Ісуса Христа розказувала. Я така щаслива, що я книги людям дарила, і вони приймали. А деякі навіть казали, помоліться з нами, і ми, каже, молилися з ними. Каже, я така щаслива. Старші, якщо ви хочете, щоб діти наші були місіонерами, мало їм говорити, давайте, будьте місіонерами. Вони хочуть бачити, як роблять це старші люди. Друзі, сьогодні давайте ми повернемося вже безпосередньо до цього запитання, яке Бог Ілії сказав. Ілія, чому ти тут? Чого ти тут? Друзі, це важливе запитання. Це важливе запитання, щоб кожен, хто в церкві Божій, мав відповідь на це запитання. Це дуже важливе запитання. Чого ти тут? Чи розумієш ти, що я привів тебе сюди для того, щоб ти тепер інших приводив до Христа і до спасіння? Друзі, згадайте свій шлях. Як ви прийшли до Христа? Згадайте його. В ньому обов'язково були люди, які вам допомагали. В шляху моєму до Христа був один чоловік, мій одногодка. Ми з одного міста, Жмеринки, який не лінувався, заходив за мною, казав, пішли на біблійні курси, який працював для мене, який старався. І я дуже вдячний йому. В житті кожного із вас є люди, які працювали над вашим спасінням, які витрачали час свій,
емоції, енергію, може кошти, може сили витрачали для того, щоб вам допомагати приходити до Ісуса Христа. Да, може це був євангеліст, а може це був просто єдиничний церкви, може це був хтось з вашої сім'ї, з вашої родини, хто старався і приводив вас до Ісуса Христа. Цінуйте цих людей, моліться за них, але самі ставайте на оцей шлях приводити людей інших до Ісуса Христа. Це запитання, чому ти тут, його можна в різних сферах розглядати. Це запитання можна розглядати от індивідуально. Наприклад, ви, можливо, десь працюєте на якомусь підприємстві, може в колективі якомусь, є команда людей, з якими ви разом працюєте. Це питання, чого ти там? Ти розумієш, чого Бог дав тобі можливість от в тому колективі працювати? Можливо, ви працюєте, як одна вчителька мені, до речі, з школи, після такої проповіді, підійшла і каже: «Брат Сергій, я поняла, що я в школі працюю». Я кажу: «Я радий за вас». Кажу: «Там в кабінеті є ще й дитячі уроки і підліткові для вашої школи». Та я, каже, вже поняла. Я вже поняла, що я роблю там в тій школі. Це питання, чому ти тут, воно важливо для ради громади, для усієї громади. Господи, от ми живемо отут, в Кривому Розі. Чого ми тут? Ти чого від нас очікуєш, от тут, в цій місцині, де ми проживаємо разом? Від відповіді на це запитання залежить щастя. Тому що, друзі, справжнє щастя в житті – це коли ти на Божому місці і коли ти займаєшся Божою справою. Я хотів би в завершенні розказати вам одну історію. Історія із фільму, можливо, більшість із вас його бачила. Підіть руку, хто бачив фільм «Список Шиндлера»? Правда? Класний фільм. Я дуже коротко сюжет згадаю. Сюжет фільму дуже простий. Німецький офіцер під час вітчизняної Другої війни, він дивиться, як фашисти знищують євреїв, геноцид роблять єврейського народу, і він не поділяє цієї точки зору. І він усе робить для того, щоб спасати євреїв. Як він це робить? Він іноді за значок вимінює там когось від камери одного, за часи там трьох-п'ятьох вимінює. Він постійно за гроші якісь плодить, щоб когось не вбили, а перевели в кращі умови. І от фільм закінчується такою сценою, коли оцей німецький офіцер стоїть, а перед ним оцей натовп людей і євреїв спасенних, і вони вдячні йому, і вони говорять: «Ми так вдячні тобі, тому що завдяки тобі у нас є майбутнє. У нас діти з'являться, у нас є майбутнє, покоління нові будуть, і ми будемо далі жити». А німецький офіцер починає говорити. От в нього переосмислення. Він знімає значок і каже: «От, а навіщо мені цей значок? А я міг продати його, і я міг ще одну людину за нього спасти. Потім там кольцо золоте». І каже: «От, а навіщо воно мені? Я міг двох людей спасти, продавши це кольцо або помінявши тому, хто страчував душогубці когось. А машина ця, так а навіщо вона мені? Якщо 10 людей мали бути спасенними, а вони загинули, бо я їздив на цій машині». Друзі, переосмисліть. Зробіть переосмислення свого життя. Питання, яке Бог задав колись Іллі, сьогодні це питання Бог задає кожному із нас. Чого ти тут, Ілля? Чого ти в цю суботу тут? Можливо, це той час, коли тобі потрібно почути було це запитання. І тепер ти будеш шукати відповідь на нього. І тепер ти будеш питатися: «Господи, а тепер поведи мене шляхом, у якому я можу призначення, яке ти дав мені, виконати на цій землі». Друзі, у нас всього одне життя. Всього одне. Воно так швидко летить. Так багато хочеться зробити. Давайте шукати відповідь на це запитання. Одного разу один чоловік ішов і казав: «Останній розказ, ну ще». Одного разу один чоловік ішов біля цвинтаря
в незнайомому селі для себе і побачив дивну картину на надгробниках. Були надписи, але дивно, надписи були не такі, як у нас, коли народилася людина і коли померла, так? І прізвище, ім'я, і все. А надписи були просто. Прожив там 5 років, 7 місяців і 13 днів. Хтось прожив там, Інета прожила там 12 років, 4 місяці і 3 дня. І він ходив між цих надгробників і почав плакати, тому що більше 10 років майже ніхто не жив. І от він сидить біля цього цвинтаря, плаче, а місцевий який чоловік проходить і запитує його, каже, слухай, чого ти плачеш? Ти поховав когось рідного, що сталося? Він каже, плачу, тому що що у вас в селі таке, що у вас діти помирають, такі малі, 5, 7, 9 років, о, як не плакати? А він каже, слухай, почекай, я тобі щось розкажу. І розказую. Каже, у нас в селі є така традиція. Коли людині виконується 18 років, каже, їй дарять блокнотик з вірьовочкою і ручку. І вона вішає на шийку собі. І в цей блокнот вона записує час, коли вона була справді щасливою. Наприклад, там, здав екзамен. І пише там, з 1 червня там, по 31 серпня, такий був щасливий, що ні екзамені нічого не треба думати. Ну це не до вчителів, ну хоча вчителі так кажуть, що щасливий, бо здав екзамен. І, наприклад, влюбився, закохався в когось. І там пише, там 2 місяці літав, не знаю, на крилах був, влюбився, втюхався, повні вуха, всі клуби обірвав, всі квіти, так влюбився. І її записуєш коли. Або, можливо, ти вже доросліший, на хорошу роботу влаштувався. Ти записуєш час, коли ти щасливий був, зарплату, премію отримав, там, може, будинок побудував, чи щось. Все приємне, щасливе, люди записували цей блокнот. І от коли людина помирала, була спеціальна людина в селі, яка знімала цей блокнот. І її обов'язок був вичитати всі щасливі дні, місяці, які прожила ця людина, підрахувати і на надгробничку писали цифру, скільки років, місяців і днів була щаслива ця людина. Друзі, мабуть, для вас не є новиною те, що робота для інших людей – це найбільше щастя, яке може бути. Коли ти бачиш людину, яка прийшла до Христа, знаєте, як одна жіночка мені сказала, ну, сестра в церкві, коли вона стояла біля басейна, а її донька хрестилася в басейні, вона сказала так, каже, заради цього варто було все життя прожити, заради цього моменту, щоб привести її до Ісуса Христа. Друзі, це велике щастя – вести людину до Христа. Це велике щастя, тому що ведучи людину до Христа, ти це не сам робиш. Ти з Богом неймовірні чудеса переживаєш. Тому що оці всі молитви про Духа Святого, вони ж зміст мають, коли ти працюєш для спасіння людей. Про що тоді молитися, Господи, дай мені Духа Святого, якщо не працювати для спасіння людей? А для чого тоді мені Дух Святий? Що, щоб копати городи? Щоб євроремонти робити? Для чого Дух Святий? Його ж основна місія – спасати людей у цьому світі. І коли ми молимося, Господи, дай мені Духа Святого, фактично кажу, Господи, ось я хочу допомагати людям іти до Тебе. Дай мені Духа, тому що без Нього я не можу цього зробити. Друзі, щиро бажаю кожному із вас, щоб в такому образному розвитку вашого життя було дуже багато хороших надписів, коли ви були щасливі, служачи людям і ведучи їх до Ісуса Христа. Амінь. Амінь.